Доброго дня, мене звати Сергій, компанія «Електромотор». Зараз хочу представити вашому огляду огляд швидкорізу бренду Stark, модель TS-930-230. Ось він, власне, у нас розташований. Компанія «Електромотор». Давайте коротко переглянемо його характеристики. Найголовніше, мабуть, найчастіший запит, що йде, це довжина різу. У даного плиткорізу довжина різу 630 мм. Потужність 1000 Вт, 2900 обертів у хвилину. Ріже під кутом 0 та 45 градусів. Тобто виставити можна під потребу, якщо, як кажеться, потрібно зарізати плитку на ус. Диск 230 мм. Ось. Також давайте подивимося ближче, що ми отримуємо. Ось робоча поверхня, швидше всього, що алюмінієва, ось такими своєрідними отворами. Прикручується вона намертво. Тут лише 4 болти, тому невелика проблема її зняти. Що доволі зручно. Якби б трішки подовжили, було б ще краще. Тобто, якщо велика габаритна плитка, такий допоміжний стіл, щоб не притримувати плитку рукою. Ось сам насос, що качає. Так, насос. Це ви з вами перепрошую, він повністю у нас не зібраний. Насос знаходиться усередині. Я просто зараз у торговому центрі. Різні люди ось попадаються. Ріжучий диск ось відповідно опускається. Можливо, він ще новий, трішки так в натяжечку ходить. А з іншої сторони є штопорне кільце. Тобто, якщо потрібно, можна сам диск зафіксувати на тій чи іншій висоті. Ось. Не знаю, правда, чи це буде корисно саме в плиткорізах. Ось є. Ось воно знаходиться. Опа. Ось сама трубка і провід ховаються в ось такому кабелю, що, власне, зручно, він просто не заважає під час роботи. Не те, що він заважає, але, наприклад, якщо ми візьмемо поряд стоящий, то ви бачите, що при роботі, ой, наскільки виїжджає. Можливо, це й не буде заважати, але все-таки тут більш продуманіша система. Що ще, каретка. Фіксується і так. Виставили плиточку при потрібному куті і пішов різ. Кнопочки прорезинові, як власне у всіх плиткорізах, тому що п'є вода і працюємо ж з електрикою з приводу самої конструкції. Є ручки для транспортування. Сам плиткоріз не важкий, вага 37 кг. Власне, він великий, одному буде трішки незручно. А ось, власне, з приводу, скажімо, у нас високі ніжки, шат є, але все-таки, якщо ви стикалися з плиткою, тобто плитка під своєю масою, він просто не дасть рухатись, і коли у вас заготовка виставлена під потрібним кутом, ви її навіть притримали рукою, вона у вас нікуди не дінеться. Шат невеличкий, скажімо так. Допустимий. Скажімо, шат навіть є у плиткорізі за 40 тисяч, тому, власне, звертати на це увагу не варто. Якщо ще будуть додаткові запитання з підбору плиткорізу, щось буде цікавити по характеристиках, що купують, що не купують, звертайтеся в нашу компанію «Електромотор». Мене звати Сергій, завжди допоможу у підборі.
доставимо в найближчі сроки, відповідно. Ну і адекватна ціна завжди гарантована. Дякую за увагу. Всього найкращого. По вопросам покупки обращайтесь в компанию «Электромотор».